Погороді Віталій, організація СВІМ. Ми не зобов'язані голосувати по цьому питанню. Якщо вам надійшов такий лист, то ви маєте право прокуратуру його відправити з проханням надання інформації щодо походження цього листа. Тому голосувати з цього приводу, я вважаю, не доцільно. Говорю, що це особисто. Так, от ще мені так виспитання. До громадської ради входять усі організації, які бажають брати участь у її роботі. Але деякі з них наполягають на додатковому створенні окремих рад за напрямками своєї регіони. Вважаю за недоцільно, оскільки є рада, які діють комітети. При потребі ми маємо право своїм рішенням створювати додаткові комітети, експертні групи і таке далі. Створення нових рад неодмінно призведе до розпорошення ресурсів і А це в свою чергу негативно вплине на діяльність всіх рад. Тож, якщо наша громадська рада хоче плідно працювати заради відстоювання загальних інтересів цього суспільства та мати авторитет в суспільстві, слід зосередитися на конкретній роботі, а не створенні органів, які дублюють і сучать. З усього ще сказаного пропоную звернутися до голови ПАДА з проханням не створити ніяких координаційних та інших рад, і ПАДА та розглянути Справа в тому, що я тут додала одне. Хотіли чужі спочатку, але можемо сказати про те, що без нормативних документів, то я можу чекати на вашу За що галасно У меня 15 за повышается, потому что люди уже ушли. 10. Далі. Останнє зрішення. Я вас прошу. Кодексу прошу предоставити. Прошу предоставити слово. Одну минуту для інформації о членах громадської ради, лауреатам, рейтингах і початку года. Прошу. Так, Последний. Одна минута. Первыми вам сообщить фамилии тех наших членов, которые стали победителями рейтинга «Хай Корчанин года», который в этом году проводится в 10-й раз. Я прошу прощения, я, скорее всего, назову не список. Но те, кого я смог идентифицировать по спискам, я вам сегодня назову. Это что, Сергей Васильевич? Бутонный Михаил Михайлович. Все это знают, что это такое. Это все «Хай Корчанин» знают. Каждый год выбирает институт рейтинга исследований, «Хай Корчанин» усваивает звание «Хай Корчанин» года в рамках 4 номинаций. Коваленко Алла Арестовна. Это уже давно. Гиршвин Анатолий Мамба. Галина Васильевна, можно просто коротко сказать, очень по теме.
А я просто хочу обратиться к членам громадской рады. Вот у нас информационное пространство Харківщини – это часто королевство кривых зеркал. Допустим, Международный инвестиционный форум становится менее значимым событием, чем вынос 10 горбузов на площадь. Здесь много людей представляют солидные общественные организации, у которых есть сайты. Пожалуйста, давайте на своих сайтах, у кого они есть, разместим информацию о работе форума, разместим ссылку на ту же самую страницу громадской рады и напишем свои впечатления. Я лично обещаю, что вот все сегодняшнее собрание будет в Ютубе. То есть просто на сайтах разместить. Первое, ссылку на, громадскую раду, которая на управление внутренней политикой. Да, да есть там. Документы, которые там есть, можно разместить на страничке на своем сайте. Можно написать свои впечатления, нравится нам, не нравится. Мы открыли в своем комитете свой сайт. Нет, так сделайте ссылочку на громадскую раду и пишите о своем участии в громадской раде, правильно? Ну, уже отлично. Во сколько? В 15 начало? 15, в 15 часов митинг. Ну, 15, а в 10 где? А в 10 здесь, это начинается автопробег, и пойдет, а потом уже... И в 12 по центру? В 15 часов сам. Ну, ты человек, на скорости там.